Вітаю вас в ефірі новини спорту. З вами Микола Нестеренко. Наступного уікенду у Харкові відбудеться традиційний міжнародний турнір з регбі-ліг пам'яті заслуженого тренера України Артура Мартиросяна. Молодіжна збірна Великобританії «Барва» провела у Харківській середній школі номер 167 показове спільне тренування із учасниками шкільної першості Харкова з регбі-5. Британці дали дуже високу оцінку харківському дитячому регбійному проєкту. А спільне тренування стало для харківських фахівців та юних спортсменів відмінним майстер-класом. У Харкові розпочинається традиційний міжнародний турнір з регбі-ліг на Кубок пам'яті заслуженого тренера України Артура Мартиросяна. Серед команд учасниці – молодіжна збірна Великобританії «Барва». Британську команду було запрошено на офіційну зустріч до харківського міськвиконкому. Гостей з Туманного Альбіону прийняв віце-мер Харкова Ігор Терехов. Він підкреслив, що традиційні дружні зв'язки у галузі спорту роблять важливу місію, яка сприяє взаєморозумінню різних народів. Президент Української федерації регбі-ліг Артур Мартиросян-молодший подякував гостям за те, що серед чисельних гостьових пропозицій вони обрали саме Україну. На що головний менеджер «Барва» Девід Робертс зазначив, що в Україні спортивний світ бачить помітний прогрес у розвитку регбі-ліг, а турнір пам'яті Артура Ваграмовича Мартиросяна вже здобув високу і сталу міжнародну репутацію. Лідер команди «Барва» Бен Гарнер висловив досить високу оцінку вже набутій майстерності українських регбістів та зазначив, що їм все ж таки ще потрібно опановувати багато тонкощів улюбленої гри. Турнір на Кубок пам'яті Артура Ваграмовича Мартиросяна триватиме до 16 червня.